Вітаю вас в ефірі першого про головне програми, що робить події зрозумілішими. Доля уряду і коаліції визначається сьогодні у Верховній Раді і адміністрації президента. Лідери фракцій більшості поговорили сьогодні на Раді коаліції вдень, а ввечері з керівниками всіх парламентських фракцій і груп зустрічається президент. На розмові буде присутній прем'єр-міністр. У студії про головне сьогодні народні депутати Володимир Мельниченко, блок Петра Порошенка, Ігор Гузь, Народний фронт і Андрій Лозовий від Радикальної партії Олега Ляшка включатиметься трошки пізніше скайпом. Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, сьогодні настрій на Раді коаліції, який був, все-таки ваші фракції ставлять на зміну уряду чи зміни в уряді? Будь ласка, Володимире. Я скажу свою особисту думку. Я вважаю, що як депутат-мажоритарник, спілкуючись з простими українцями, які ставлять уряду тверду двійку. Реформи не йдуть, поліпшень не бачать. І моя особиста думка, що прем'єр-міністр несе особисто саму більшу відповідальність за те, що робиться в Кабінеті міністрів. І моя думка, що сьогодні треба бути не політиками, а державними діячами. І Кабінет міністрів в повному складі повинен подати відставку. Це моя особиста думка, це не позиція фракції. Є в нашій фракції різні думки. З одної сторони... Їх можна узагальнити? Да, з одної сторони, ми розуміємо, що теж воно якось виглядає негарно, що Народний фронт ставив питання, що якщо ви звільняєте нашого міністра або прем'єр-міністра, ми виходимо з коаліції, це дострокові парламентські вибори і хаос в країні. Це теж не державницька позиція. Але сьогодні більшість фракцій теж розуміє, що зміна прем'єр-міністра може привести до розвалу коаліції і до поставлення питання про дострокові парламентські вибори. Але моя позиція, що сьогодні Кабінет міністрів повинен відчитатися перед коаліцією, перед Верховною Радою і в повному складі піти відставку. Дякую, Гусь. Я так розумію, що Народний фронт допускає і за те, щоб уряд Арсенія Яценюка продовжив свою роботу, але принаймні не відкидає змін в уряді, наскільки вони глибокі, по-вашому, мають бути. Ну, мені приємно, що колега з БПП так критично оцінює роботу 11 міністрів від блоку Петра Порошенка, які присутні в уряді. Нагадаю, Народний фронт делегував 3 міністрів, а блок Петра Порошенка має більшість в уряді. Друге, звичайно, ми за переформатування уряду, тому що віце-прем'єра з європейської інтеграції немає, міністра екології немає, Квіташвілі, Пивоварський, Стець написали заяви на проскладання своїх повноважень, тому, очевидно, ці міністерства треба однозначно переапгрейдити, так? Плюс є багато зауважень до інших міністрів. Тому Яценюк, я і ми, наша команда говорить про те, що ми готові розглядати питання звільнення будь-якого міністра, немає святих священних корів. Тому, будь ласка, давайте визначаємось. Я думаю, що сьогодні буде звучати на зустрічі з президентом, власне, формат, да, як це зробити, як найкраще, які є бачення, тому що в мене, наприклад, є питання до Демчишина. Да? Я представляю вугільний округ, в мене маса питань. Я от вважаю, що ця людина неефективно працює. Я розумію, що в колеги там і в інших колег є запитання і до міністрів з Народного фронту і так далі. Ми будуємо демократичну країну, це нормально. Тому я переконаний, що переформатування уряду пройде і будуть приступлі до роботи нові міністри, ключові міністри, ті, які я назвав, можливо, інші. Вихопили у мене запитання з приводу претензій зараз, з приводу претензій до конкретних міністрів, назвали Демчишина, міністра енергетики, а ще до яких претензій міністрів є у Народного фронту? Ні, я думаю, що ці претензії буде висловлювати Арсеній Яценюк, так як керівник уряду, він, до речі, по Демчишину неодноразово висловлював, що у нього є зауваження. Що стосується фракції Народного фронту, ми обговорювали питання, але в нас немає сьогодні такого позиції чіткої, що нас не задовільняє там той міністр чи той. Кожен депутат формулює якусь своє бачення, моменти. Але ми розуміємо, що це коаліційний уряд, так? І ми розуміємо, що все-таки нам треба зважати на позицію колег, які будуть внести свої аргументи і так далі. Тому, розумієте, тут буде притирання спільної коаліційної позиції стосовно майбутнього уряду. Ну, своїми міністрами ви згадали 3. В Народному фронті задоволені? Ну, без всяких моментів, я вважаю, що робота Арсена Авакова і Павла Петренка, і Вячеслава Кириленка
достатньо активна, адекватна. Очевидно, є зауваження, в тому числі до роботи поліції, тобто міліції. Тобто ви будете обстоювати цих міністрів, одно... щоб вони зберегли свої посади. Ці троє міністрів хочуть уряду надалі працювати. Так? Вони це заявили. Вони... І ми розцінюємо їхню роботу як позитивну, і ми будемо відстоювати, власне, відстоюємо зараз, і хочемо, аби ці люди працювали надалі. Володимир Мельнич. Я б хотів сказати, що ми як депутати розуміємо, що без Арсенія Петровича, що би міністр не говорив, не робив, без його візи, без його «да», ніякий рух не буде ні вперед, ні взад. І якщо б Арсеній Петрович хотів би вирішити питання, я бачу, що ви часто виступаєте по шахтарям вашим. Якби була тверда позиція в прем'єр-міністра, це питання було б давно вже вирішено. Ну, це моя особиста думка. По міністру енергетики, ви маєте? Ні, по вирішенню питання з шахтарями. Замість Демчишина. Да. Якщо була б тверда позиція в Арсенія Петровича, ваше питання було б вирішено. Ну, питання не в моєму питанні, ви зрозумієте. Ні, ну люди. Можна ще одну тезу стосовно, як сказав колега, недержавницької позиції Народного фронту з приводу виходу з коаліції. Я хочу всім пояснити чітку позицію. Ми про це говоримо. Народний фронт взяв відповідальність за ситуацію в країні, так? Наш лідер є прем'єр-міністр. Ми несемо певні репутаційні мінуси. Зниження рейтингу і так далі. Це зрозуміло, ми не приховаємо цього. Але якщо в Верховній Раді є 226 голосів, аби змістити Яценюка, поставити Гройсмана, Ложкина, там, Саакашвілі, кого завгодно, будь ласка, несіть відповідальність, беріть відповідальність за ситуацію в країні, а ми не говоримо про те, що ми за перевибори. Ми перейдемо в опозицію. Ні, ну, і я задоволенням, сказано, що... я задоволенням буду в студії, якщо мене запросять Перший канал, аби прийти і сказати через півроку. Бо якщо хтось думає, що завтра буде новий прем'єр-міністр і у нас банани почнуть рости, знаєте, і пенсія буде не 1100, а 300 зразу, цього не буде, на превеликий жаль, на превеликий жаль. Але ми будемо готові бути в опозиції, критикувати, поправляти владу і так далі. Тому тільки ми не говоримо про перевибори. Формуйте нову коаліцію без Народного фронту і проблем немає. Тільки от позицію таких фракцій, як «Батьківщина» і «Самопоміч», які теж говорять, а ми вийдемо з коаліції, якщо до нас не дослухаються, інколи називають шантажем. Так говорять. І так говорять. На зв'язку із студією скайпом представник фракції Радикальної партії Андрій Лозовий. Пане Андрію, щойно закінчилась нарада фракції. Будь ласка, які рішення були ухвалені? Чи йдуть радикали в коаліцію? Які умови при цьому висувають? Вітаю, пане Олесь, вітаю Володимира, вітаю Ігоря. Мені, якщо чесно, Ігор, твій коментар дуже здивував з того приводу, що начебто Радикальна партія повертається в коаліцію. І там ні, я казав, що ми запрошуємо. Андрій, я казав, що ми запрошуємо. Я не казав, що повертається. Ми запрошуємо. Тут ще що цього не оголосили. За вами право, так. Андрію. Насправді, дивіться, ну ми попри політичні ризики, є конструктивною політичною силою, готовий до діалогу з всіма проукраїнськими силами. Ясно, то це там не стосується олігархічних груп там чи злодійського блоку, так званого опозиційного промосковського. Разом з тим, ну давайте будемо ми хотіли бути чесними перед самими собою і перед суспільством. Не можна вернутися на кладовище. Коаліції по факту немає. Вона, коли я дуже добре пам'ятаю, коли ми разом писали представники нашої фракції Радикальної партії Ляшка, блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Самопомочі, Батьківщини, коли ми разом писали коаліційну угоду, інколи там до першої, до другої ночі, на третьому поверху, на Садовій, Оксана Сироїд модерувала цей процес, і тоді якраз з'явилася ідея, що вона має бути в президії Верховної Ради, тим паче не було жодної жінки в парламентській президії за новітню українську історію, то все починалось дуже красиво. Тому що від абсолютно різних людей я в тому числі чув розуміння того, що потрібен нормальний діалог. Потрібно інколи уступати, інколи вибачатись і вибачати, забувати старі образи і разом, скріпивши зуби, працювати на благо країни для її розвитку і рятувати за великим рахунком країни, бо вже тоді стан економіки був в жахливому стані. За цей рік і трошки ситуація ще більш загострилася в цьому плані. І тоді все дуже красиво починалося. Все почало руйнуватися 10 лютого, коли, хочу нагадати, тому що і глядачам, і колегам, і сподіваюсь, інші колеги цей ефір почують, побачать, і шановним журналістам, про те, що коли була підписана представниками п'яти фракцій коаліційна угода, то там була норма про те, що партнери рівні,
І кожної, і якщо одна з фракцій, навіть одна з фракцій коаліції проти якогось рішення, то поки інші не переконають, тому що його варто підтримувати, таке рішення виносити сесійний зал не буде. Це чітко прописано. Тобто що так відносно... не було дотримано. Андрію, ви дуже довгий екскурс робите. Ми зараз давайте говоримо про ухвалення рішення. Тут ми мусимо, якусь, я вибачте, що може забагато часу забираю разово, але тут такий екскурс, така ретроспектива потрібна, щоб розуміти, що відбулося. 10 лютого минулого року дві, не одна, а дві вже фракції коаліції жорстко проти кандидатури Віктора Шокіна на посаду генерального прокурора. Що відбувається далі? В залі чутно шелест купюр. Вибачте, голосує БПП, голосує Народний фронт, голосують олігархічні групи за гроші, купляють окремих депутатів позафракційних, голосує ОПО-блок. І вже тоді коаліція почала тріщати по швах. Бо цю красиву мрію про єдність і солідарність заради країни, і вона була вже тоді частково похована, забита. Андрій, ну ви кажете, що зараз коаліції немає, але як ви своїм поверненням плануєте її рятувати, на яких умовах, я запитав, будь ласка. Абсолютно все добили змін, голосування за зміни до Конституції. Мене тішить, що сьогодні позиція Народного фронту така сама, як у нас, але раніше вони голосували за. А 31 серпня три з п'яти фракцій коаліції, Радикальна партія Ляшка, Самопоміч і Батьківщина, виступили рішуче проти написаних у Кремлі про путінських змін до Конституції, які передбачають особливий порядок Донбасу, який він і називався. Після цього знов витягуючи окремих депутатів, підкупом, лобійськими групами, злодійським блоком голосуються ці зміни в першому читанні. І тому коаліція була добита, вона похована. Вертатися в труну з цим покійником, ну це братська могила. Добре, тому куди це... треба повертатися чи створювати нову коаліцію? З яким урядом? Будь ласка, проясніть позицію вашої фракції. Позиція Радикальної партії чітка. Ми про неї говоримо не один день, не один тиждень, не один місяць. І я сподіваюся, що колеги почують і погодяться. Це нова коаліція, нова коаліційна угода, новий уряд і нові принципи. Як на мене, дуже хороші принципи, які були закладені тоді, коли я от згадував попередньо, коли писалася ця коаліційна угода. На жаль, вони не були дотримані. Я з повагою ставлюся і до присутніх в залі, тому що особисто знаю як порядних людей, як патріотів, і до політичних сил, що вони їх представляють, ставлюся з повагою, тому що це демократичні проукраїнські сили, подобається вони чи ні. Але все-таки зусиллями ваших двох мегафракцій ця мрія про велику проукраїнську коаліцію була похована. І це треба зараз виправляти. Новою коаліцією. Дякую. Поговоримо ще трошки згодом. Найголовніше – новою економічною політикою. Поговоримо зараз. Повернемось, пане Андрію. Дякую. Залишайтесь на зв'язку. Пане Володимире, дивіться, лідер фракції «Народний фронт» говорить, що у президента сьогодні обговорюватимуть власне, кандидатури потенційних міністрів і додаток до коаліційної угоди. Проясніть, будь ласка, що треба до коаліційної угоди додавати, як її оновлювати, якщо вона потребує оновлення. Не радикального, не підписання нового документу. І, знову ж таки, пропозиції щодо міністрів є у фракції, у вас особисто, можливо. Ну, якщо про це говорити, треба почати, що як ми будемо вносити зміни в коаліційну угоду, то спочатку внести зміни, а потім вже зміни внести. Ми розуміємо, що змінилася і політична ситуація, і економічна, і безпекова ситуація. Зміни потрібні, але спочатку зміни, а потім вже під ці зміни, під ці завдання, які будуть поставлені, вже кандидатури нових міністрів. Це в мене така позиція. І сьогодні є кандидатури, обговорюються і віце-прем'єр-міністрів. По міністрам я поки не готов сказати якісь кандидатури, щоб обговорилися, але ми розуміємо, що зміни потрібно. І я думаю, що зміни підтримують всі фракції коаліції, і, можливо, навіть і політичні сили, які не входять в коаліцію. Ну, лідер вашої фракції Юрій Луценко сьогодні заявив, що наша фракція буде визначатися, кому ми не довіряємо, і висловлюватиму цю недовіру не тільки міністрам, але й державним комітетам. Завтра в 9 годин буде збирається фракція, і завтра на фракції буде піднято ці питання, і будуть прийняті рішення, з якими вже фракція вийде в зал сесійний. Добре. Пане Ігор, все-таки коаліційна угода, вона себе вичерпала, та, яка існує зараз. Наскільки радикально її треба змінювати?
От, скажімо, вимагають радикали, да, ухвалення абсолютно нового документу і нової коаліції, ні, можливо, зборів. Все те, що вимагають радикали, Народний фронт готовий втілити. Перше, нова коаліція, що це таке? Ви хочете нову назву, давайте. Радикали говорять про те, що вони не бачать інших гравців цієї коаліції. Да? Ми не говоримо про групу «Воля народу», «Відродження» і «Опозиційний блок». Тільки ті, що є зараз. Очевидно. Ми можемо переформатувати дещо. Да? Тепер стосовно коаліційної угоди. Очевидно, вона не те, що застаріла. Да? Ну, час іде. Отой додаток, да? Це мають бути якісь конкретніші речі, виписані. Да? Місяць, квартал, півроку, рік, що ми маємо зробити, ні. Тобто це нові завдання? Завдання. Цей додаток, да, цитується нових завдань. Конкретніші завдання для уряду і для Верховної Ради, тому що ми ж також складова частина, власне, ми є коаліція, як депутати цих фракцій, які увійшли до коаліції, тому для нас так само треба трошки провести апгрейд цих, власне, завдань. Тому нема проблем. Далі, питання відповідальності. Багато хто говорить про посади. Так питань немає. «Самопоміч» делегувала міністра, да? По суті, фактично в коаліційній горі уряд взяла відповідальність за аграрну політику. Тепер сказала, ми відкликаємо. А міністр каже, ви знаєте, я ще хочу трошки попрацювати. Да? Ні, він сказав, що він не зв'язаний нічого з цією політичною. Ну от каже, я далі буду працювати, я рішення фактично виконувати не буду. Я до чого веду? Що коаліційний уряд – це спільна відповідальність. І тому ми говоримо не просто, що треба розділити посади, а треба брати відповідальність. БПП взяла за частину уряду відповідальність за певні міністерства. Народний фронт, Батьківщина, інші політичні сили. Це нормально. Ми дивимося тепер, хто не спрацював. І будемо змінювати. Можливо, завтра на місці Демчишина буде представник радикальної партії або там іншої політичної сили, яка в коаліції. На місці іншого міністра ще. Це нормальний процес. Ми не можемо стояти на місці. Тобто ми повинні постійно моніторити ситуацію, хто справляється, хто не справляється і так далі. Ми не бачимо проблем цього. Нормальна порядка зміна міністра. Дозвольте, будь ласка. Зараз, пане Андрію, да, будь ласка. Тепер до позиції партії радикалів. Ваша політична сила, вона за які міністерства готова взяти відповідальність в новому уряді чи в переформатованому? Кажуть про посаду міністра екології, віце-прем'єра. Ну, дивіться, для нас посади в жодному випадку не самоціль, і коли коаліція будується на принципах розподілу посад, а не на принципах політики, стратегії, то ця коаліція в будь-якому випадку сформує такий уряд, який не виправдовуватиме надії сподівань суспільства. А в цілому ми готові на будь-якого міністра делегувати людину з радикальної партії. В нас достойна команда, є галузеві фахівці будь-якого профілю. Водночас, кілька реплік до спічу Ігоря Гузя. Перше, от ви кажете, там нова коаліція, нова назва. Насправді ж, із кого її формувати? Особисто моя позиція, я певен, що щонайменше наша політична сила її підтримає, якщо, дай Боже, буде переформатування парламенту і нова коаліція, бо це поки що єдиний шлях для країни розвитку. Поза як дострокові вибори можуть мати дуже негативні наслідки для держави. Я б запросив би ще, є ж поза форматом старої коаліції з п'яти партій ще з нами, є ж за її межами патріоти в парламенті, ті ж депутати від «Свободи», ті ж депутати від «Укропу», там деякі позафракційні депутати. Я вважаю, що і було б логічно і правильно їх запросити до цієї коаліції. Ви кажете, нова коаліція, а з кого? А сьогодні вона з кого? Ви ж бачите, що більшість важливих голосувань хтось з коаліції обов'язково не голосує, а голосує, домовляється Банкова чи прем'єр з олігархічними групами чи злодійським блоком. Приклад, який ви навели щодо ситуації з «Самопоміччю» і міністра АПК Олексія Павленка, як на мене, то може і за велика честь, що такі поважні люди, як ви, цю історію так обсмоктуєте і подаєте як невідповідальність. Тому що міністр, на жаль, цей уряд був сформований, який зараз за квотним принципом, а не технократично. Ми бачимо наслідки, те, що політика уряду провальна. А міністр Павленко, який був делегований «Самопоміч», а тепер каже, в мене одна політика аграрна, я з посади не піду, тримається коша за кожуха. Це типова позиція політичної проститутки, а не державного діяча зрілого мужа. Я наведу протилежний приклад. Коли радикальна партія Ляшка вийшла з коаліції, єдина людина делегована нами в уряд,
віце-прем'єр Валерій Ващевський через 5 хвилин написав заяву про відставку. Це європейська традиція. Якщо Дякую. Партія виходить з коаліції, то мають піти. Андрію, а скажіть, будь ласка, про політичні і економічні вимоги радикалів до входження в нову чи в оновлену коаліцію. Тобто, скажімо, ви увійдете в коаліцію за умови, якщо все-таки в якомусь вигляді зміни до Конституції в частині децентралізації будуть все-таки проголосовані? Дивіться, я зміни до Конституції, коли ми говоримо про цю тему, не вважаю грамотним тут все говорити воєдино, мішати грішне з праведним. Тому що децентралізація, як явище, я дуже багато їжджу, зустрічаюся з людьми, особливо в мене на рідній Рівненщині, і децентралізація річ об'єктивно потрібна. Я думаю, що ми її підтримуємо так само, як і всі люди, яким не байдуже, що далі буде з країною. Тому що потрібно давати більше повноваження на місцях. Це очевидно, правильні речі. Але не треба під ширмою децентралізації вводити особливий статус Донбасу, якою красивою ширмою слів, вибачте, він не був би закритим. Особливий порядок ведення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської областей. Це ганебне явище, і будь-яка форма чи назва особливого статусу Донбасу для нас є неприйнятною. Зрозуміло, інші вимоги є. Давайте дамо слово і колегам. Всі вимоги нашої команди – це новий економічний курс. Проблема ж не в Порошенку, Яценюкові, Демчишині чи в кому. Проблема в провальній економічній політиці. І уряду, і треба говорити чесно, коли всіх собак вішають там на прем'єра і його оточення, то при всіх претензіях справедливих в значній мірі це не так, тому що уряд сформований також і БПП. І, до речі, коли Ігор говорить про коаліційний уряд, колективна відповідальність, а де ви бачили в уряді радикальну партію? Одна людина. Так само Самопоміч, так само Батьківщина. Там, якщо говорити чесними, була Семибоярщина, коли там декілька людей домовились між собою. Але економічний то курс був прописаний, пане Андрію, в коаліційній угоді. Мають бути створені робочі місця. Люди мають мати можливість заробляти, працювати, мати впевнені завтрашньому дні, годувати свої сім'ї. Це відродження національного виробництва, це розвиток інтелектуального потенціалу. Дякую. Це зниження податків та інша політика спрямована на розвиток малого і середнього бізнесу, це хребет держави. Ніхто ж не проти тут із присутніх. Відставка голови Нацбанку Гонтаревої. І те, що до чого довів Нацбанк з курсом гривні, це просто знущання над людьми. І це, якщо в нас далі будуть керівники Нацбанку, як Гонтарева, це завалить економіку. Це мораторій на продаж землі сільгосппризначення. Дякую, Андрій. Це індексація зарплати, пенсій та інших соціальних виплат. Ну, ніхто не проти нового економічного курсу, тільки питання, чи дійсно будуть провадити цей економічний курс, чи дасть це результати, Володимир Мельниченко. Я хочу сказати, що радикальна партія так само несе відповідальність за всіх міністрів, які були проголосовані за прем'єр-міністра, тому що, будучи в коаліції, вони теж за них голосували. І так же само радикальна партія і голосувала за державний бюджет 2016 року. Так що не треба себе знімати відповідальності. І я ще раз кажу, що зміни потрібні, вони будуть. І не треба чіплятися за посади. Ви знаєте, що сьогодні наші політики, вони пішли в виконавчу владу і залишилися політиками. Ми бачимо на прикладі Польщі, де в свій час політики прийшли до виконавчої влади, похоронили свої політичні рейтинги, свої іміджі, провели радикальні реформи, болючі реформи, стали ворогами на деякий час для поляків, але прийшов час, і поляки саме сьогодні їх вважають героями. А наші хотять, знаєте, сьогодні треба для себе зробити пам'ятник поліції, а не виходити на п'єдестал. Так що зміни потрібні, люди не задоволені роботою уряду, люди не задоволені роботою виконавчої влади. І ми, як депутати, як коаліція, повинні прийняти рішення. І моя позиція, що міністри і прем'єр-міністр не повинні бути від якоїсь партії чи підтримуватись. Це повинно бути технократичний уряд, технократичний міністр, рівновіддалений від всіх партій, саме коаліції, і від всіх депутатів, які знаходяться в парламенті. Тут навіть фігурує у пресі і кандидатура
колишнього міністра закордонних справ Карла Більта. Ну, він відмовився, сказав, що це фейк. Але у фракції БПП як ставляться до ідеї внесення змін у Конституції в частині децентралізації пакетом із особливостями місцевого самоврядування на Донбасі? Чи будуть у вас наполягати на цьому? Чи так само бачать небезпеки ухвалення цього пакету? Треба чітко розуміти, що ніякого голосування про особливий статус Донбасу не буде. Тому що ті умови, які висунула Україна, це контроль за кордоном, це суди і дія наших законів на території ДНР і ЛНР, це наші політичні сили, що приймали участь в виборах, це роззброєння і багато чого іншого. Ми чітко розуміємо, що бойовики, бандити ніколи на ці умови не підуть. І тому в ближайший час ніяких змін про особливий статус на Донбасі внесено в Раду не буде і ніяких голосувань не буде. Дякую. Децентралізація нам потрібна, ми це розуміємо, є теж багато спірних питань різних, від різних політичних сил, але треба за децентралізацію треба голосувати, за судову реформу треба голосувати, і я думаю, що консенсус буде знайдений, і в найближчий час ці питання будуть винесені в зал і будуть проголосовані. Поясніть мені, будь ласка, от зміни до Конституції, які президент вніс сьогодні, які стосуються порядку призначення звільнення генерального прокурора. Тобто Раді повертається, так? Да. Надання згоди на призначення та звільнення з посади президентом України генпрокурора, висловлення недовіри генеральному прокуророві, що має наслідком його відставку з посади. Ця зміна, вона означає, що генпрокурора Віктора Шокіна все-таки планують міняти, на вашу думку? Ну, ви знаєте, з часом змінять всіх. Що вимагає захист? І Шокіна, і Яценюка, і всіх змінять. І зміниться, прийде час і президент, і зміниться Верховна Рада. Но сьогодні на фракції таке питання не обговорюється. Це кандидатура президента. Поки від президента таких сигналів не поступало, що буде поставлено питання про зміну генерального прокурора. Дякую. Ігор Гусь, будь ласка, ну, тут можна висловитися і по якраз децентралізації в пакеті з особливостями місцевого самоврядування, як в Народному фронті. Планують це віддати на вирішення людям, можливо, влаштувати референдум, щоб народ визначився. Люди чули, ви чули про те, що Арсеній Яценюк неділю в своєму зверненні, відеозверненні зазначив про те, що зміни до Конституції варто приймати шляхом референдуму. І відразу почалися в окремих фракціях питання, давайте звіт заслухаємо Яценюка вже і там інші моменти. Це правильна річ. За часи незалежності не громадяни приймали Конституцію, так, і зміни до Конституції, а представники громадян, власне, народні депутати. Ми вважаємо на сьогоднішній день, що це нормально, аби основноположні зміни до Конституції приймалися шляхом референдуму. Крапка. Це але нормально. Імплементувати це потрібно потім парламентові. Окей, але я хочу подивитися на той парламент, який не проголосує і не виконує волю народу. Очевидно, будуть люди, які не будуть голосувати, ну нічого страшного. Але я вважаю, що для українського парламенту, якби кожен з нас чи з фракційної точки зору політичної не ставився до тих чи інших позицій, але якщо більшість громадян легітимно на референдумі підтримує, да, ту чи іншу позицію, очевидно, наше завдання імплементувати це своїм рішенням. Крапка. Прецедентів якраз таких вдалих референдумів в українській давайте політичній будемо шукати, історії давайте поки будемо не шукати було. І створювати ці щоб провести референдум, треба прийняти закон про референдум спочатку. Тому що в Конституції чітко прописано. Нічого страшного, приймемо, аби було бажання. В чому проблема? Добре, тепер по звіту уряду. Вчора начебто була домовленість, що цей звіт має відбутися, офіційний звіт, оскільки наприкінці року прем'єр-міністр виступав, але це не було офіційним звітом. Коли цей звіт має відбутися? Звіт уряду буде, ніяких проблем немає з цим. Яценюк сказав про те, що буде звітувати хоч щотижня, якщо це буде вимагати парламент. Точної дати, я так розумію, ми ще не бачили, не знаємо. Я думаю, можливо, навіть зараз, сьогодні на нараді з президентом і з фракціями буде узгоджена ситуація. Нема ніякої домовленості. А наслідком, Ігоре, наслідком, я прошу висловитися, наслідком цього звіту, що має бути? Голосування за довіру чи недовіру, чи як? Чи просто вислухування звіту? По закону, уряд повинен на протязі 40-45 днів в новому році відчитатися перед парламентом за поточний рік. Наскільки я знаю, є домовленість, що 5 лютого Арсеній Яценюк буде звітувати в парламенті про роботу уряду.
які будуть прийняти рішення, доживе побач. Ну, фактично, юридично процедурно. Ніяких, дивіться, процедурно наслідків немає. Повинні або затвердити, або затвердити звіт, або призвати роботу незадовільною. Але це не впливає жодним чином, тобто на керівника уряду не тягне за собою ніяких моментів. Тому все буде нормально, уряд прозвітує, прозвітують міністри. Проблем бачимо. Андрій Лозовий, будь ласка, звіт уряду. Дуже коротко, 20 секунд. Нема ніякого призначеного на 5 лютого звіт уряду. Є сьогодні відбулася зустріч демократичної фракції, де ну, є загальне розуміння усіх, зокрема прем'єрської команди, про те, що назрів звіт уряду, цього вимагає суспільство, це об'єктивно так. Ситуація економічна катастрофічна. Вирішили, що домовляться 5 лютого, це хтось придумав і воно пішло як брехня. По селу того немає. Вирішили, що сьогодні якраз от, через 5 хвилин приблизно має почати зустріч демократичних парламентських фракцій через з президентом 7, Андрій, в, адміністрації, в адміністрації президента, де мають, зокрема, обговорити, визначити дату, коли відбудеться звіт уряду. Він, безумовно, має відбутися якнайшвидше. Дякую, Андрій. В інтернеті вже пишуть «Чорна п'ятниця». «Чорна п'ятниця» вже назвали звіт уряду. Андрій Лозовий, Володимир Мельниченко, Ігор Гусь. Дякую вам. Це була програма. Дякую. Головне, побачимо завтра о 18:55. Все буде добре.